Руня – це присілок Бедевлі у Тячівському районі. Знаходиться у 5 кілометрах від центру села. Кілька тижнів тому і по ньому вдарила стихійна злива. Найбільша проблема зараз – це розмиті дороги, кажуть люди. Уже кілька тижнів поспіль говтуються жителі Бедевлі після стихійної зливи. Основна проблема, кажуть люди, це розмиті дороги. Тут не те, що проїхати, пройти навіть складно. Ями просто вражають своєю глибиною. Дороги майже нема. Майже нема вже. От у нас тут внизу йде дорога до церкви, 700 метрів назад сільське кладбище. Якщо людину довезти, наприклад, то я нереально. Люди бідкаються, раптом комусь стане зле, то ані швидка, ані інші рятувальні служби просто не доїдуть цією дорогою. Ще навіть, не дай Бог, скору, то скору невозможно було визвати, бо тут би чоловік помер, або по цій дорозі, розумієте? Люди скаржаться, сільська влада на їхню проблему не реагує. Із місцевої річки можна видобути потрібну кількість гравію для того, аби ним засипати дорогу. Однак навіть із цим допомогти не хочуть. Узяти якось подсипати, бо то Бог знає, які гроші не стоять великі. Бо то на маленьке таке розстояння, нас 5 кілометрів різниці завести, то шутись на всю дорогу нещасно. Ми дуже постаралися, самі робили, самі ми наймали людей, тепер ми наймали. Всі ми платили гроші, щоб ми могли собі зробити дорогу, але ми всю дорогу самі зробити не можемо. Влада не так, може не встигли спрацювати, але людям треба щось створити, такі умови, щоб було краще. Зверталися до голови селищної ради. Він прийшов, подивився, здвигу ніяких. Ніхто нічого не приймає. За коментарем звернулися до сільського голови. Він переконує, проблеми немає. Каже, підприємець погодився відновити дорогу у Руні у борг, бо коштів на вирішення цього питання у бюджеті Бедевлі нема. Так що у нас проблеми нема. Ми возили гравій, але я приостановився, тому що у нас бухгалтер казали, вам нехай, що у нас коштів немає, давайте подумати. Селищ було временна приостановка. Іван Ріжко запевняє, акт обстеження пошкодженої дороги зробили і уже днями на вулиці Руні завезуть довгоочікуваний гравій. Жителі ж присілка не вірять голові. Кажуть, протягом 2 тижнів на проблему ніхто не реагував і зараз це просто слова. Тож залишається тільки сподіватися, що обіцянку сільський голова таки виконає, а місцеві уже найближчим часом зможуть жити комфортніше.